наші любі, прокидайтеся скоріше, недільний сніданок вас чекає. Ми раді з вами разом прокидатися, щось смачненьке готувати. З нами, як завжди, наш постійний майстер-шеф Аліса Борщевська. Вона зараз нам відкриє велику таємницю, що ми сьогодні готуємо. Доброго дня! І сьогодні ми з вами приготуємо пиріг «Барви осені». Барви осені, якраз осінній пиріг. Осінь взагалі чомусь зважається сумною, а раз мова йде про барви, то пиріг, скоріше всього, буде веселий. Дуже веселий, так. А ми вже на нашій кухні, помічниці вже у формі, гарні, усміхнені, з добрим настроєм і з наміреннями скоріше приготувати якусь смакоту. Барви осені, яка називається, так, Аліса Іванівна? Так. Що нам потрібно для цього пирога? Для цього пирога нам необхідно будуть яйця, цукор, масло вершкове, сир, кисломолочний, борошно, звичайне яблука. Ну і додаткові продукти, інгредієнти, які будуть надавати більш такого певного смаку, запаху і аромату. Для пирога осінні барви нам потрібні сир кисломолочний 200 грамів, яйце 3 штуки, цукор 200 грамів, борошно 230 грамів, масло вершкове 150 грамів, яблука 3 штуки, цукати 100 грамів, розпушувач 2 чайні ложки, олія, цукрова пудра. Дівчатка, ви готові допомагати? Так, звичайно. Давайте, будь ласка, ці родзинки треба висипати на стіл і перебрати. Добре їх, щоб вони були чистенькі і гарненькі. Потім їх зальємо окропом. Якщо там є хвостики, я вже знаю, якщо там є хвостики, їх треба обібрати. Обібрати, так. Висипайте. Слідуючи, будь ласка, дівчата. Сир. Треба перетерти. Висипай. Буде сир. Хто буде перетирати сир? Ви, так? Звичайно, так. Одна насипає сир, інша невеликими порціями. Таку лопаткою перетираємо у посуд, добре? Так, дівчата тут будуть просіювати борошно. Одна насипає, друга сіє таким чином, теж невеликими порціями, щоб воно було все гарненько. Поки дівчата будуть підготавлювати продукти, я поки що наріжу яблука. Яблука нам потрібні будуть три і різного кольору. Жовте, зелене і червоне. Справжні барви осені, так? Так, звичайно. Вирізуємо серединку яблука, щоб потім нарізати її гарненько дольками такими. Видаляємо серцевину яблука і потім нарізувати будемо долечками різного кольору. Щоб у нас вийшли пироги дуже гарні і красиві. Пластиночки не досить такі широкі, ну і не тоненькі, щоб вони при запіканні утримували форму. І не втратили свою товщину. Виходить там з родзинками? Так. Вам треба допомога? Ні. Анюта просто вибирає, бачу, ті, які їй більше подобаються. Оті темненькі також можна, Анечка, брати, вони хороші. Це не зіпсовані родзинки. Вони просто дуже засушені. Ми їх зараз зальємо окропом і вони стануть м'які. Сьогодні у гостях майже всім складом, ну не всім, тому що їх багато, вокальна студія «Унісон». Всі вони співають, всі вони творчі і веселі. Так, дівчата? Так. І працюють в «Унісон», бачите? В «Унісон» працюють, так. Справжні господині. Дома мамам допомагаєте чи вже самі мам годуєте? Я не годую, а прибираю за мамою. Ти прибираєш за мамою? Боже, яка золота дитина. Дайте мені таку дитину, будь ласка, щоб вона за мною прибирала.
дуже такий корисний пиріг у нас виходить. Сир, яблука, родзинки – це все дуже корисно для дітей. Так, осінь, звичайно, коли люди хворіють, тим треба вітаміни, щоб вони мали добре здоров'я. Заливаємо окропом родзиночки, щоб вони трошки набрякли. Так, стіл прибираємо, дівчата. Сир дівчата дотирають і будемо переходити до наступного завдання. Будемо тепер збивати, все з'єднювати, всі інгредієнти. Отже, наші компоненти до барвистого пирога вже готові. А ми знову на нашій кухні. Недільний сніданок триває. Ті, хто щойно прокинувся, скоріше до нас. У нас завжди весело та смачно. А ті, хто з нами з самого початку, знаєте, що ми сьогодні готуємо барвистий пиріг. Вірніше, пиріг осінні барви, так? Так. А осінні барви – це які, дівчата? Кольорові. Які кольори осінні? Жовтий. Жовтий, червоний і оранжевий. Помаранчевий і трішечки зеленого можна, так, додати? І трішечки зеленого, і коричневий, коли падають листя. Подивіться, в нас все це є. Жовті, червоні яблука, родзинки коричневі, жовті яйця, білий сир. Але ми його зафарбуємо. Білий – то вже колір зими, так? Отже, ми все підготували, перетерли сир. Нарізали яблука, пересіли борошно. Що робимо далі? Слідуючий момент, треба з'єднати борошно, перемішати з двома чайними ложками розпушувача. Додайте дві ложки чайні розпушувача і перемішайте. В тісто додається розпушувач разом з борошном, в кінці вже замішування, тому що у нас є сир, це є кисла середа, і нам треба, щоб розпушування відбувалося під час випікання, а не під час замішування. Слідуючий момент, будь ласка, дівчата, ми з вами будемо з'єднювати слідуючі інгредієнти. Вливаємо яйця, всипаємо цукор в посуд, доставайте міксер. З'єднюємо інгредієнти. Цукор з яйцями треба взбити в таку однорідну стійку масу. Всипайте весь цукор, так, всипайте. Початок, як при випіканні бісквіту, так? Так, так. Але трошки зараз буде змінено. Так, будь ласка, взбивайте. Так. Так, поки вони збивають, ми з вами підготуємо форму. Дорогі дівчата, змастіть, будь ласка, нам форму олією. Денце і бока. Добре бока змастіть. Мені здається, можна вже збільшити оберти. Ще поступово збільшити на ці оберти, щоб було швидше. Додаємо корицю в цукор, чайну ложку, добре перемішуємо. І ви додаєте ще ванілі трошки сюди до цукру. Так, да, добре, добре, молодець. Достав дуже борошко. Старанно учиниться. Так. Да. Форму добре змачуємо, щоб не було у нас ніде прогали. Давайте, ми допоможемо бокову сторону. Таку відповідальну роботу треба доручати тільки Ані. Вона до всього ставиться відповідально і ретельно виконує. Так, маса у нас вже збита, дивіться, вона вже малюється. І можна туди додавати сир. Потрохи додавайте по ложці туди сир. Так. Я щось трошечки пропустила. Отже, в цю масу ми додаємо сир. Так, додаємо, збиваємо цукор з яйцями, додаємо поступово сир. Можна все разом закладати, але раз у нас є тільки рук, то ми будемо поступово додавати. Анюточка, давайте я вже перевіру форму. І ти
тепер дивіться, треба чайну ложку борошна такого присипати і такого його струсити. Воно розійдеться і буде видно, де не змащена олія. Отако, все, досить. Отако розтрушуйте. Отако, розтрушуйте такого, бачите, що борошна отака розподілялася, щоб не пристав пиріг у нас до дна, розумієте? Так. Давайте ще вам трошечки додам. Розтрусіть його так, так, потрошки. Так, і давайте, допомагайте. Повинно бути такого м'якої консистенції, щоб воно добре розбивалося ще. Все ж таки, ми не були тими порціями додавати. Ставте міксер на місце. Подивіться, будь ласка, маса повинна бути така однорідна, ви бачите, да, що без грудочок, і майже така густа сметана. До цієї маси ми додамо трохи ваніліну, для того, щоб у нас була вона більш ароматніша і запашна, так, наш пиріг. І всипається все відразу борошно. Замішується тісто однорідної маси, і під час цього борошна, будь ласка, всипайте мені родзинки, і тільки половину, бо нам треба буде ще залишити для прикрашання. Добре, цукати, щоб у нас пиріг вийшов такої гарної форми і рівномірно розподілилися всі ці наші інгредієнти гарненькі. Він буде такий різнокольоровий. Так, да. Справжня. Барви острі. Да, і перемішуємо однорідну масу. Вона повинна бути теж такого вже густої сметани, рівномірна, не густа і не рідка. Така кремоподібна, бачите, такого жовтуватого кольору. Так. Викладаємо в форму вже нашу підготовлену. Розподіляємо рівномірно масу. Форму можна брати діаметром 22-24 сантиметрів. І в залежності від вашої висоти форми, і ширини, да, форми, буде і висота пирога буде відповідна. Якщо ви візьмете меншу форму, то він буде вищий. У нас буде він такий не дуже високий, тому що нам треба нагодувати велику компанію. Так, дівчата? Так. У нас дуже багато. Матусі у нас, татусь. Тому ми обрали форму трошки таку побільше. Татусь з посмішкою чекає смачний пиріг. Тепер наше завдання, дівчата, з вами викласти дуже гарним малюнком яблука. У нас яблука різнокольорові, і ми з вами зараз будемо прикрашати. Іди до мене, да, підходьте ближче. Хочеш починаємо з центру нашого пирога. Можна викладати один зелений, один червоний, один жовтий, але почекайте трошки. Спочатку нам треба яблука посипати оцією підготовленою сумішю корицею і цукром із ваніллю. І трошечки їх якби так перемішати, щоб вони вже мали такий запах, розумієте? Можна таким чином класти, тако брати, занурювати, це буде, навірно, дуже правильно. Отаку. І притискуємо, ставимо у тісто, зрозуміли? Тільки по черзі, давайте. Червоний, жовтий, зелений, добре?
це ми залишимо на прикрашання. Беріть теж шматочки яблука, занурюйте в нашу масу і можете. А як ставити далі? Отаку квіточкою ставимо один коло одного, отаку, да. Жовтий, зелений, давайте жовтий. Давайте покажемо глядачам. Да, давайте зараз. Тільки квіточка. От зараз починає стає зрозуміло, як це має бути. Може тут буде зручніше отаку, правда, занурювати? Давайте вам на цю сторону поставлю яблука. Щоб ви теж з того боку працювали. Так, тримайте. Так, вірно. Зелене яблучко вже треба класти, правильно. От. Так, яблучко отаку прямо притискуйте, щоб воно наполовину заходило в тісто, правильно. Зараз ми викладемо першу квіточку і покажемо, як це має бути. Тому що глядачам, я думаю, ближче. Не дуже зрозуміло, що ми тут робимо. Ближче, щоб було гарненький малюночок такий. Квіточку таку робіть гарненьку. Таку після зеленого червоний ставте, розумієте? Тепер жовтенький. Дивіться, щоб гарно виходила кольорова гама. Молодці, дівчатка. Аня, смачно? Угу, вже смачно, я ж кажу, воно смачно і без випічки. Так, а ну покажіть нашим глядачам, так підніміть форму трошечки, щоб було видно, що там виходить. Угу. І так буде заставлений весь пиріг, так? Так, так. Да. Тепер, правильно, між тепер нашими вже готовими яблучками ви вставляєте інше, але теж дивіться за кольоровою гамою. Ай-яй-яй, Аня щось таке виробляє. Середину вже не трогайте, можна отако класти вже між зеленим і жовтим, отако яблучко, бачите, слідуючим ярусом. Так, да, правильно, молодці дівчата. Вже зрозуміли завдання, виконують справно. Така у нас буде осіння квітка, да? Так. Схоже на барвиста. На хризантему, до речі, схоже. Хочу сказати, якщо ви робите цей пиріг з дітьми, треба більше брати, ніж три яблука. Тому що тут діти, вони, звісно, соромляться. А вдома вони одне поклали, два з'їли кусочка. Тому яблук можна більше взяти. Така творча композиція колективна. Знаєте, яка це вкусна каріця з сахаром? І ваніль ще, да? І ваніль. Аня, їсти хочеться? Ну, з'їж одненьке. Так і бути. Тільки надкусане не клади. Соня, молодці, не захотіла дівчатка. З нами бути, так би я також пальці облизувала. Я сіхла до навчання в наш Миколаївський професійний промисловий ліцей. Ви вже майже набули уміння, тепер треба ще отримати навики, щоб бути справжніми домогосподинями, да, або кухарями. Квітка вже готова. Давай покажемо нашу квітку, Аня, що в нас вийшла глядачам. Краса я яка. Давайте я трошки підрівняю ще його. Так, і випікаємо такий пиріг. Температура 180 градусів, приблизно 20-30 хвилин. Ось випікся наш пиріг барви осінні. Тепер нам його треба буде прикрасити. Посипаємо цукровою пудрою і будемо прикрашати нашими цукатами. Беріть собі потрошки цукатів. Хто буде присипати цукровою пудрою? Я буду. Ви вмієте присипати? Так. Ну, давайте спробуємо. Так, потрошки, да, по всій поверхні, обережно, да, потрошечки присипаємо. Дівчатка, беріть, присипайте тоді вже наш цукатами різнокольоровими, так, щоб у нас були барви осені, да? А ви посипайте ще трошечки тут по краям, трошечки ще присипте, так. Да?
Ага, дівчата, хай сипить середину, а ви краєчки присипаємо, давай. На сніг, так? Скоро, ну да, скоро ж буде уже зима. Так, присипайте тепер теж цукатами. Так, молодці. Давайте тепер будемо його розрізувати, да? На тарілочки будемо кладати. Кожному, щоб вистачило, так? Треба дати йому 10 хвилин, щоб він вистиг. Але вже в нас немає часу, да, дівчата? Він вже дуже хочеться спробувати. Такий пиріг, він вийшов такий ніжний, пухкий, тому що там сир і яблука. Яблука дали такому пирогу соковитість. Цукати можете взяти такі, присипати яблучками, щоб поприсипати, так, поприкрашати. Смачно? Так, шматочки цукатів можна використати на прикрашання, так, ваших страв. Ось такий пиріг барви осені у нас сьогодні вийшов. Давайте згадаємо, що для нього було потрібно. Сир кисломолочний 200 грамів, яйце 3 штуки, цукор 200 грамів, борошно 230 грамів, масло вершкове 150 грамів, яблука 3 штуки, цукати 100 грамів, розпушувач 2 чайні ложки, олія, цукрова пудра. Хай таким самим барвистим, як наш пиріг, буде ваш сьогоднішній день. Відпочивайте, попереду у вас трудовий тиждень, а за тиждень о 9-й вмикайте телевізор, і ми вас чекаємо на нашому недільному сніданку. Хай вам щастить, залишайтеся з нами у нас, як вдома. We'll be right back.